На крок ближче до прозорості. Миколаївські мерії презентували муніципальну геоінформаційну систему. Містобудівний кадастр обіцяють зробити доступним широкому загалу вже ближчим часом. Містобудівний кадастр – омріяний механізм, над яким працювали не один рік. Так, в управлінні архітектури навіть було створено профільний відділ, та робота в нього з'явиться лише зараз, після презентації нової геоінформаційної системи. Остання включає в себе усю необхідну містобудівну інформацію, а в перспективі може відображати такі дані, як розташування малих архітектурних форм, рекламних споруд чи підземних комунікацій. На розробку з міського бюджету витрачено 180 тисяч гривень, та проект потребуватиме капіталу вкладені в подальшому. Поза як систему необхідно наповнити базовими даними, постійно обновляти та зробити зручною користування для усіх бажаючих. Сьогодні презентується вже роботоспособна система, яка в дальнейшем буде наповнятися. Нам, звісно, ще требується виконати великий об'єм робіт по наповненню градостроїтельного кадастру и по ведению мониторинга. Данная система должна, я думаю, что она и даст нам возможность более рационально распоряжаться городскими ресурсами. Это и земельные ресурсы, это имущество, планировать деятельность градостроительную и создаст условия для современного развития города в соответствии с требованиями сегодняшнего дня и современными технологиями. Нам обов'язково захочеться це все, як то кажуть, відчути, помацати і так далі. Все це буде. Дайте нам його відтестувати. Тобто ми повинні саме подивитися, проаналізувати інформацію, навчити людей, як їм користуватися з точки зору сервісу. І після цього ми зробимо цей інструмент публічним.